На полігоні побутових відходів третю добу триває пожежа. У Миколаєві відкрили стріт-арт-майданчик. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Рятувальники третю добу гасять пожежу на полігоні побутових відходів при Чорномор'я в Березанському районі. Тління та відкрите горіння розповсюдилось на площу 1 гектар. Пожежу спричинило порушення регламенту захоронення відходів. До пункту зв'язку частини 8 ДПРЧ поступив виклик про те, що горить сміттєзвалище поблизу села Лугове. Було направлено 2 одиниці техніки для гасіння пожежі. По приїзду на місце було встановлено, що загальна площа складає 1 гектар сміття. Дане сміття знаходиться на сміттєзвалищі твердих побутових відходів КП ДОС при Чорноморі. На даний час пожежа локалізована, але ліквідація триває. По даному факту було проведено скликане позачерговою комісією ТЕП ТНС при Березанській райдержадміністрації з виїздом на місце події. Прийняті рішення по виділенню паломастильних матеріалів, а також задіяння важкої техніки бульдозерів для того, щоб захоронити дане сміття. Нагадаємо, пожежа сталася 6 липня. З матеріального резерву Березанського району виділено 500 літрів пального. Місцеве комунальне підприємство залучило бульдозер та трактори. Важка техніка і в ці хвилини працює на полігоні через тління сміття. У Миколаєві на 8-му причалі відзначили День військово-морських сил Збройних сил України. Біля причалу пришвартовані катери та кораблі військово-морських сил Збройних сил України. Особовий склад 36-ї бригади 1-го окремого батальйону морської піхоти, 198-го навчального центру, 10-ї морської авіаційної бригади, військово-морської бази «Схід» вишикувані для проведення урочистостей. Катер заступника командувача військово-морських сил України зупиняється біля кожного з суден для вітання. Відбувається вітання з екіпажем та поздоровлення з нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України. Слава Україні! Вітаю Днем військово-морських сил Збройних сил України! Пам'ять загиблих моряків вшанували хвилиною мовчання. На воду опустили вінки. Шануємо пам'ять героїв військових та цивільних моряків, полеглих у боротьбі за нашу вільну незалежну Україну, хвилиною мовчання. Зі святом військовослужбовців привітав заступник командувача військово-морських сил України Олексій Доскато. Вітаю всім, хто захищає зараз Україну на морі, на повітрі, на суходолі. Від щирого серця бажаю вам та вашим родинам щастя, добробуту та нових досягнень на встановлення миру в нашій Україні. У День військово-морських сил присягу на вірність Україні прийняли 237 військовослужбовців строкової служби. До цього вони місяць проходили загальновійськову підготовку у навчальному центрі ВМС у Миколаєві. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах України. Присягаю ніколи не зрадити українського народу. 20-річний Олексій Бацман із Луцька говорить, до армії пішов за власним бажанням. А тут все цікаво. Думаю, продовжувати військову службу і підписати контракт в українській армії. Щоб охороняти суверенітет української армії, держави, присяга. Якби відповідальність за... вже для себе маю відповідальність за країну. До мене приїхала сьогодні мама, вдома чекає дівчина. Скоріше хочу побачити всіх. Мама Олексія Зоя Бацман каже, хлопець старший серед 5 дітей. Рішення сина йти до армії підтримала. Побажати, щоб він був здоровий, вірно служив, щоб мені не було стидно за нього. Я дуже рада, що він пішов в армію. Не ховається там, як деякі. Далі строковики служитимуть у різних військових частинах військово-морських сил, говорить начальник 198-го навчального центру військово-морських сил Шаген Шайволодян. Це строковики, які призвані до лав військово-морських сил, пройшли навчання в навчальному центрі. Зараз у урочистій обстановці перед обличчям своїх батьків складають військову присягу. Це взагалі святковий день, це
з розуміння ролі місця військово-морських сил в розбудові молодої української держави і в безпеці нашої України взагалі. Капітан першого рангу Шагеншей Володян говорить, військово-морські сили займають особливу нішу в Збройних силах України. Це своєрідний вид Збройних сил, в якому є як авіація, так і сухопутні війська і, зокрема, корабельний склад. Військово-морські сили зараз досконалюють свої навички, отримують новітні зразки озброєння. Військовослужбовців благословив капелан військово-морських сил України. Вітаю, браття, зі святом, гідної служби усім. Урочиста частина закінчилась парадною ходою. Бажаючі могли зайти на борт кораблів та катерів, один з яких – морське водолазне судно «Нетішин», завдання якого – забезпечення водолазного спуску на глибини до 60 метрів. На борту Михайло Попов із родиною. Чоловік говорить, їм подобається. В Україні, я думаю, це одне з найважливішого. Чому? Тому що нас оточує море. Як не крути, зі сторони вони повинні нас захищати. Тому в них одне з перших місць. До Дня військово-морських сил на 8-му причалі організували фотозони, розважальні майданчики, виставку техніки підрозділів військово-морських сил. Музичний супровід у виконанні оркестру військово-морської бази «Схід». Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини. Я Миколаїв. У Миколаєві у Манганаріївському сквері відкрили перший в Україні, за словами одного з організаторів Миколи Услова, стріт-арт-майданчик для стрітболу. Там відбувся перший турнір. Володимир Волошин – капітан команди зі стрітболу. Хлопець говорить, грають в команді з колегами. Прийшли спробувати позмагатись на новому майданчику. Я грав на багатьох площадках в нашому місті. Я грав на багатьох майданчиках у нашому місті. Це одна з кращих, якщо не найкраща, яка є. Дуже радий, хотів би подякувати платформі «Мрій дій», всім людям, які причетні до відкриття цього майданчика. Дійсно дуже круто, що нас підтримують та люблять баскетбол у нашому місті. Олександр Цикалюк – гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Команду професіоналів запросили випробувати новий майданчик. У нас дуже спортивний город і в баскетбольному плані, я б сказав... У нас дуже спортивне місто. В баскетбольному плані, я б сказав, дуже-дуже спортивне. Таких майданчиків мало, де люди можуть просто приходити і тренуватися, особливо діти. Це гарна можливість залучити молоде покоління до спорту, тому супер. Тим паче в такому гарному місці. Серце міста – прекрасний парк. «Мрій дій» – платформа, яка об'єднує миколаївських підприємців. Стріт-арт-майданчик – перший об'єкт, зроблений за їх гроші. Учасник платформи «Мрій дій» Микола Услов говорить, вартість добудови майданчику – близько 130 тисяч гривень. Грати на ній зможуть всі охочі. Вона буде доступна, у нас є працівники, так сказати, адмін-працівники, котрі будуть за нею слідкувати. Ми її не плануємо закривати або закривати тільки на нічний період. Установили камери і можна спостерігати за площадкою онлайн. І міська районна центральна адміністрація знаходиться неподалік, і служба охорони буде слідкувати, щоб все було на неї добре. Вона повністю без обмежень, всі, хто хоче, може прийти і на неї і грати. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, в наступному році планують завершити будівництво Манганаріївського скверу, де знаходиться майданчик. Сьогодні ми презентували цей баскетбольний майданчик для наших спортсменів. Сподіваюсь, вони будуть його берегти як власний, бо насправді це дуже велика проблема Миколаєві – це вандалізм. Сподіваюся, що всі ми будемо зберігати те, що збудовано не лише за гроші громади, але за гроші приватного бізнесу. Цей об'єкт, по-перше, буде охоронятися зараз охороною з центральної адміністрації. Тут на камера, і якщо будуть якісь підозрілі особи, будемо викликати поліцію, щоб пакувати їх і робити з ними все по закону. У першому турнірі на новому майданчику участь взяли 30 команд в категоріях юніори та 18+. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини. ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного дня!